Перерва у пленарному засіданні Верховної Ради триває. Михайло Волинець від фракції «Батьківщина» вже готовий обговорювати теперішню ситуацію, а також порядок денний. Михайло Волинець, добрий вам ранок. Добрий. Скажіть, власне, чим викликана необхідність зараз робити перерву, не приступивши до розгляду майже 70 питань? Я сам трошки в такій напрузі, бо якраз ми зупинилися на 38 правці, а моя 42-га до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів. Ми повинні врегулювати законодавчо роботу регулятора НКРЕКП. А в цей же час оголосили перерву. На першому плані стоїть питання ринку землі. Так само, як багато моїх колег, я вчора до часу ночі знаходились тут в парламенті на засіданні комітету по земельним питанням. Зранку з 8 години знов на цьому комітеті ми пояснювали пану Сольському, голові комітету земельних питань, аграрних питань, що, шановний, не треба порушити процедуру, давайте працювати по процедурі. Здається, він зрозумів, і нам прийшлося вдаватися до блокування вчора ввечері, так і сьогодні роботи цього комітету. Перенесли засідання його до 18 години сьогодні, але дві фракції «Голос» і «Батьківщина» звернулися до спікера парламенту з просьбою оголосити перерву для того, щоб провести консультації і нараду за участю керівництва президії Верховної Ради, а також керівників фракцій. Тепер, повертаючись до такого важливого законопроекту, який має врегулювати і організувати як закон, дати можливість стабільно працювати регулятору НКРЕКП. Справа в тому, що Конституційний суд виніс рішення, що НКРЕКП створене у незаконний спосіб з порушенням Конституції, але продовжили, і Конституційний суд виніс рішення, що продовжити, дозволити працювати нинішньому складу НКРЕКП і за тим законодавством, яке було раніше, до 1 січня 2020 року. Тобто через 10 днів збігає термін і просто регулятор не зможе працювати. Сподіваюся, що сьогодні ми це питання доб'ємо, розглянемо. Наша фракція буде утримуватись, тому що ті норми, які закладає Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, він там передбачив ручний режим і управління цим незалежним регулятором. Можете представити? І вони пропонують таку норму, що склад буде в особливий спосіб підбиратися. Знову ж Герус буде брати цих людей, а ми знаємо, що Герус напряму зв'язаний з олігархом Коломойським. Це те саме, коли він вносив поправку номер 8 до закону про ринок електроенергії, яка, до речі, не відмінена, а потім він причетний до постачання вугілля з Росії, пане і Михайло, особливо електроенергія. Зараз повертаюсь до теми. Да. Я повертаюсь до теми. І моя правка передбачає, в мене там 7 правок, четверо із них передбачають врегулювання питання оплати праці. Тому що пан Герус передбачив встановити оклад, вдумайтесь, лише оклад для голови регулятора в розмірі 75 прожиткових мінімум. 75 помножимо на 2027 гривень. І ми отримуємо майже 152 тисячі гривень оклад голови регулятора. А це оклад. А воно може, ця зарплата в нього в місяць може набігати до мільйона і більше. А потім члени НКРЕКП, там закладено 60 прожиткових мінімум. Це 122 тисячі. І передбачено там по щаблям керівники управління 91 тисяча оклад. Інші працівники, керівники відділів – 61 тисячу, найнижчі ланці – 45 тисяч. Знову, це лише оклад. Це в кого вони візьмуть? Вони візьмуть у бабусь, вони візьмуть з нас всіх, бо ми будемо платити за енергоносії, за комунальні платежі.
Тобто це неприпустимо. І пан Герус створює таку ситуацію. Потім відносно того ручного управління, з чим не можна погоджуватись, який Герус заклав в законопроєкті, в мене теж є низка поправок. Пане Михайло, ми вимушені завершувати наш ефір. Михайло Волинець представив позицію фракції «Батьківщина». Дякую, що були з нами. А ми продовжуємо очікувати ранкове пленарне засідання.